Місцеві навіть не здогадуються, що за небосхилом світ не закінчується. А вони б могли... І живучи на місяці, ні про що не знати. У мене питання. Ти ж християнин, так? Ні. Але у щось же ти віриш? Я вірю в те, що людська свідомість – то трагічна еволюційна похибка. Природа створила дещо, що відділяє її від себе самої. Ми творіння, яким не гоже існувати. Гедея благородно було б просто припинити розмножуватись, взятися за руки і смиренно залишити лице землі, відмовившись від цього сумнівного гешефту. Дідько, Расте, уся ця похмура дурня, мабуть, у тебе дуже важко на душі. Душі. Почалося. Твоя душа – це свідомість, а свідомість – це розум. Розум же той тлівчий шмат м'яса, сьогодні він ще живий, а вже завтра отруює землю на твоїй могилі. Ось що таке душа, Марті. Ага, яй. Сам запитав. А тепер прошу тебе, просто стулися, друже. Жуйку хочеш? Жуйку. Безглузда розвага, а по суті шмат переробленої гуми, яку нахабно звуть зимовою м'ятою, коли там немає ані зими, ані м'яти. Що за срань? Що? Я лише спитав, чи хочеш ти жуйку, а ти що тут влаштував? Вибач. Святий Боже! О, срака, схоже, ми проскочили. Подай мені мапу з бардачка. Мапа не підкаже, куди ти прямуєш. Мені треба дізнатися напрямок. Могила, ось наш спільний напрямок, Марті. Ти від народження мертвий, а мати забула тебе оплакати. Гаразд. Я догнав. Ти негативно налаштований до усього на світі, так? Ні. У мене ніщо не викликає негативу. Але усе це є ніщо, тому так. Скурвий ти син! Досить! Краще радіо послухаю, ніж лайно, яке ти верзеш. Бачиш? Приємно. Звичайно. Ага. Якщо тобі подобається підстукувати у такт останні форми музичного мистецтва, що передчасно помирає у той час, коли ЗМІ вичавлюють останні гроші з її тліючої плоті під молоду вовчицю Олега Винника. Ти просто жах. Знаєш? Жахлива, жахлива людина. Ось. Бетховен. Глухий п'яничка, який не міг насолоджуватися власним генієм. Поп-лярви, які пастять мляви прутень пригніченої неньки України. Вітаємо вас на радіо Шансон Україна. Попереду година нафталіну та гівно ваші солоденькі вушка. Володимирська... О, зачекай, дай вгадати. Це невеличкий анонс із пекла, у якому ми всі опинимося після смерті. Адже, зрештою, ми усі лише мішки з м'ясом, кров'ю і лайном. Расте. Вибач, здалося, що журавлі мені щось підказують. Часом журавлі підказують, хто вбивця. Журавлині підказки. Ну все! Нам треба вирішити, як працювати разом, бо ще трохи і я зварюю! Поговоримо про щось просте. Домовились? Га? Я спробую. Круто, те, що треба. Дивись, он попереду пухнасті білі хмари. Перероблена сича, яка щосекунди готова пролитися на голови жінок та дітей, наче сам Господь пісіє на нас. Добре, а морозиво любиш? Насильно витиснене молоко, з якого приготували солодощі, прямо дорогу до діабету другого типу. А дзідзьо? Зірка, яка була б ніким, якби не Андрій Кузьменко. Сонечко. Рак. Веселка. Червоний то кров, помаранчевий пожежа, жовтий сеча. Зелений заздрощі, блакитний депресія, фіолетове насильство. О, ти пропустив синій. То дівки, ті ще лярви. Цуцики. Цуцики? Та, ти маєш щось проти чудових солоденьких цуценят? Ще й як маю. О, а чим же тобі цуцики не догодили? Це ж очевидно. Ну то здивуй мене, Расте! Хочеш про цуценят? Розкажи, що ти думаєш про них? Роздуми Раста про цуценят. Кажи вже, що не так зі сраними цуциками! І три... 2-1. Цуценята – істоти настільки нікчемні, що припинили еволюціонувати і погодилися служити вищому виду. Гадаєш, вони люблять тебе?
Ідіот, коли ти скопитися на власній кухні, вони жруть твій писок і вистроють його зі своєї сраки. Це просто виродку усіх цих псів та сучок, купа перегною на грішній землі. І поки вони ще мокрі від плаценти, їх власна мати не встигла зжерти їх. Цуцики. Трестя. Краще б спитав мене про цукерки. До біса люблю цукерки. Хочу на ручки. Усюди зрада і усіль рада. Хапайте вила, там у Гаврила. Усюди зрада, то підпишися і коментнися, бо так і надо. Зрада, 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 зрада.